Сонечка, панове. Там бананові рощі. Попереду Соня включила форс-режим. І ми не вперше, але впевнено йдемо трасою. Останній раз у нас таке було коли? Певне, що на... Великій китайській стіні. Так. Трішки ясності для вас, бо для нас ясності не існує. Ми йдемо в таке місце, яке називається Рош-Анікра. Я там не був, я не знаю, що це таке навіть. Але Соня каже, що це дуже прикольно, там всякі печери і тому подібні штуки. Що? Глянем? Соня, розганяйся, бий. Ми вже майже на місці. Блін, а це крутота. Власне, підсвічено дуже. Так. Світло прикольне. Прикольне. Панове, навіть не знаю, що вам сказати. Але в мене такі емоції класні. Йдемо вниз. Йдемо вниз. Бо це місце знаходиться прямо на кордоні Ізраїля з Сирією, якщо я не помиляюсь. А може і помиляюсь. Тому це заборонено. От і підійшла до закінчення наша невеличка подорож. Ми прямуємо далі. А з вами до зустрічі комп'ютерове! Для дорослого 45 шекелів. Вхід. І що? Що ще? А автобус коштує 6,80. 6,80. А автобус коштує 6,80. Все.